Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 5 жовтня, субота. Зеленський поставив вибір партнерам. Або я, або Залужний. Та чи розуміє, на якій розтяжці сидить? Що партнери, бо українці виберуть генерала? Погодьтеся, цікава ситуація склалася, коли двоє вирішальних для країни людей, від яких залежить доля екзистенційної війни і життя мільйонів, не здатні працювати разом. Але вихід є, завжди є, знову пише Карл Волох. Шановний пане президенте, ви ж у нас прихильник референдумів та іншої соціології, прямої демократії, навіть цілком непрацездатний і ефективний парламент. Колись розігнали, бо втратив народу довіру, а давайте ми вам рівень довіри до вас і Залужного останніх соціологічних досліджень покажемо. Подавайте заяву і пензлюйте собі до Італії, Ізраїля чи навіть Криму, де у вас теж квартирка була, а ми тут уже самі разом з Залужним собі раду дамо і доганяти вас за все скоєно не будемо, принаймні до закінчення бойових дій. А Кривонос каже, що після дзвінка з Банкової місце розташування Залужного прилетів снаряд, пише, що генерала зашивали на місці. Далі відео в оригіналі фрагмент із спілкування з Бориславом Березою на його авторському каналі. Ну, пам'ятаєте, шпигуни, карти, це ж ті ж самі люди, про яких ви перераховуєте, вони зразу в декільках там і по Настасях. Так от, це як в 23-му році, пробачте, коли, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що Залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке? Ну, реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що Залужний був поранений після дзвінка з Офісу Президента, і після де Залужний, взявши трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання, потім через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд. В той же час волонтерка Катька Арта пише наступне. Залужний Кривонос, Кривонос Залужний. Спілкуючись з людьми, я розумію, що вони взагалі не в курсі історичних подій і важливих історичних подій. Як людина, яка трохи в курсі, комусь розповім, комусь нагадаю, почну з 2019 року. Період зміни влади Кривонос зняв свою кандидатуру з президентських виборів і погодився на посаду зама РНБО. Це було правильним та мудрим рішенням, тому що при зміні влади можна було очікувати нападу зі сторони Росії. У цей момент країна дуже вразлива, і ми б мали тверду руку РНБО. Коли головою РНБО було призначено Данилова, Кривонос неодноразово говорив, що потрібно посилювати обороноздатність країни, посилювати фортифікаційні споруди тощо. На що Данилов, дивлячись в очі Кривоносу, відверто заявив: «Тут мені такі, як ти, не потрібні, у нас мирна країна». 29 листопада 2019 року президента звільняє Кривоноса від виконання обов'язків голови міжвідомчої групи з підготовки пропозиції щодо зміцнення обороноздатності держави. Кривонос далі залишається заступником в РНБО. Пізніше президента в інтерв'ю говорить, що ми можемо мобілізувати мільйона, на що у своєму інтерв'ю 28 грудня 2020 року Кривонос прокоментував слова президента з військової точки зору. Держава має виховувати мобілізаційний резерв і ідеологічно також. Це не за рік досягається. По-друге, ми повинні розуміти, що навіть мобілізувавши людей, їх треба ще навчити, тому що ми ж не воюємо м'ясом і не кидаємо людей десятками тисяч на фронт. 29 грудня 2020 року президент звільняє Кривоноса з РНБО та направляє в розпорядження Міноборони, що означає, що Кривонос все ще залишається на службі в армії. Але на протязі довгих років, місяців, Кривоносу так і не знайшлося посади в ЗСУ, а вже 5 червня 2021 року його звільняють з лав ЗСУ. 27 липня 2021 року президент призначає Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. 24 лютого 2022 року розпочинається повномасштабна війна. 25 лютого 2022 року Кривоноса заходить в аеропорт Жуляни, пряма мова Кривоноса. 25 лютого одразу після нападу я зробив висновок, що противник після Гостомеля може виконати десант безпосередньо у Києву, аеропорту Жуляни, і виїхав туди ознайомитися з обстановкою. Я побачив, що у Жулянах на той момент були відсутні будь-які керівники, які б відповідали за оборону, стратегічного об'єкта і засоби оборони були відсутні. Я зателефонував звідти головнокомандувачу ЗСУ Залужному, повідомив обстановку і отримав усний наказ взяти під командування оборону аеропорту. Залужний розпочинає процес сприйняття Кривоноса до лаву ЗСУ, і 13 березня 2022 року Кривоноса поновлюють у війську на законних засадах, але, прознавши, що таке нечуване на хабство главкома, підбирати собі кадри самостійно ще й кого самого Кривоноса, ідеолога ССО, котрого чекає військо. Тому 29 вже березня 2022 року президент скасовує наказ Залужного про прийняття Кривоноса до лав ЗСУ з поміткою «Не допускати Кривоноса до ЗСУ ніколи ні в якому статусі». Це дійсно було так. Кривоноса дійсно чекали у війську. Мій телефон обривався від офіцерів ССО з питаннями: «Катя, ну що там? Чули, Кривоноса повернули у військо? Коли його повернуть нам в ССО?»
ССО. Я не знаю як, але Кривоноса хоч за вуха треба тягнути в ССО. Нам його вкрай не вистачає. Катю, що там? Нам дуже не вистачає досвіду Кривоноса. Він нам потрібен і так далі. І що ж відбувається далі? 2 серпня 2022 року ДБР починає розслідування по Кривоносу, на яких підставах він захищав аеропорт. Тему розслідування викладаю в скріні. Скріни не горять. Тепер Залужний звільнений. Мало того, що він виявляється ще й непридатний. Думаю, це було зроблено не без погроз, враховуючи, як прибрали помічника Залужного, але це вже зовсім інша історія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!